Моє вітання. Війна знову забрала життя українського бійця. До Дня Збройних сил України на Михайлівській площі відкрилася виставка зброї. І до Дня волонтера на Алеї Героїв Небесної Сотні пройшов флешмоб єдності. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. За минулу добу на фронті загинув український військовослужбовець. Це офіційна інформація, яку на брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питання ТО Андрій Лисенко. За даними штабу, ще троє українських військових отримали поранення. На Маріупольському напрямку відбулося бойове зіткнення. Українські військові вчасно виявили окупантів, відбили і не понесли втрат. З 18-ї вечора і до 6-ї ранку путінські похвостачі 11 разів порушили режим тиші вздовж лінії розмежування. Протягом півгодини противник вів прицільний обстріл нашого опорного пункту в районі Широкиного, інформують у штабі. Крім того, ворог вів неприцільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в напрямку наших позицій в районі Майорська, Авдіївки, Луганського, Пісків та Красногорівки. Оскільки противник знаходився на значній відстані від наших позицій, українські військові вогонь відповідь не відкривали. Відома волонтер Яна Зінкевич потрапила до реанімації після ДТП. Про це повідомляє портал правого сектору «Сектор правди». Згідно з інформацією, аварія сталася сьогодні близько 4-ї ранку неподалік Дніпропетровська. Авто госпітальєрів злетіло з траси на слизькому асфальті та декілька разів перевернулось. Яну Зінкевич викинуло з машини. Зараз вона перебуває у важкому стані в реанімації, сказано в повідомленні. Комбат госпітальєрів, друг стрілок, який теж перебував у машині, зараз у нейрохірургії, у свідомості, зазначили в повідомленні. До Дня Збройних сил України на Михайлівській площі сьогодні відкрили виставку «Зброя перемоги», на якій представили військову техніку українського виробництва. Упродовж двох днів будуть демонструвати вже відомі лінійки бронетранспортерів БТР-3 та БТР-4, а також презентують абсолютно нові, даруйте, бойові автомобілі «Дозор-Б», випущені львівським бронетанковим заводом. За словами інженерів, нові львівські «Дозори» є принципово іншими та більш вдосконаленими. 10 бронемашин планують до кінця року передати на озброєння української армії. В апрелі місяці ми предоставили перший образец дозора, який лежав годами на бумагі. В маї місяці Вооружені сили України предоставили нам технічні требования, які вони бачать цю машину. І вже в августі місяці, 22 августа, ця техніка, наші знамениті дозори, були передані Вооружені сили України на іспитання. Оснащено додатковими системами, такими як система автоматичного пожежогасіння, система кондиціювання повітря, система відведення порохових газів, оснащена пристроєм радіаційної розвідки, має всередині оббита протиосколковими панелями, також в неї закрита башенна установка, оснащена кулеметом 12,7 НСВТ, має автоматичну підкачку шин. У Міжнародний день волонтерів активісти з різних європейських країн вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. О 9-й годині ранку в Києві на Алеї Героїв вони провели флешмоб єдності, зв'язавши разом прапори України та інших європейських країн разом, щоб показати, що Європа підтримує Україну в цей непростий для неї час. Як зазначив президент найбільшої молодіжної партії в ЄС Константінос Каранакіс, вони тут, щоб голосно заявити, що Україна не одна, вона має багато друзів, і вони – покоління, яке вірить у європейське майбутнє України, яка є частиною Європи. З миру по нитці на фундамент Десятинної церкви за кошти благодійників та небайдужих громадян. За три місяці у столиці вдалося відновити історичну пам'ятку. Першу кам'яну сакральну споруду на території Київської Русі побудовано ще у кінці X століття. Територію старовинної церкви прибрали від сміття під керівництвом фахівців, законсервували фундаменти, навколо нього облаштували доріжки. Прогалини ж у старовинній основі заповнили чорноземом, аби вже навесні там зазеленіла трава. Загалом на відновлення пам'ятки назбирали понад мільйон гривень. В майбутньому організатори проєкту планують спільно коштом відновити паркан, гранітні сходи, ліхтарі, а також укріпити схил поблизу пам'ятки. Ви знаєте, скільки політичних перипетій завжди було навколо цього святого місця? Підкреслюю, політичних. Тут хотіли робити все, що завгодно, тільки для того, щоб ускладнити життя і самопочуття киянам. Було завезено, зроблено глиняний замок, потім було завезено пісок, вирівняна вся ця земельна ділянка. Після цього за проєктом, який погодило
керівництво і фахівці Інституту археології, Міністерства культури, було відновлення трасування Десятинної церкви. Це є такий вид музеїфікації, коли аутентичні залишки лежать внизу в землі і зберігаються для майбутніх поколінь. А тут ми можемо побачити той фундамент, те трасування того саме давнього плану Десятинної церкви, яке було в дійсності. У Києві відбулися громадські слухання місцевої ініціативи територіальної громади щодо вирішення основних проблем Труханового острова. Зберегти зелені насадження, припинити дерибан землі та розвинути спортивну та рекреаційну інфраструктуру острова. Так громадські активісти окреслили свої основні завдання. Адже завжди Труханів був спортивно-розважальним осередком. Нині там функціонує лише кілька спортивних шкіл. У кожного тренера тренуються діти не десятками, як раніше, а лише по кілька дітей. Я пропоную привести в состояние, скажем так, идеальное, или провести ремонт той дороги, которая у нас есть. Это от пешеходного моста к тем школам, к тем базам, которые вот у нас есть. Я вижу развитие Труханового острова именно спортивного, детского, юношеского, и также в составе сборной команды страны. Это дорога, приведение ее в порядок и ремонт дороги, и городська вода. Саме завдяки громаді ми маємо ті зміни, які в нас зараз проходять в нашій державі. Тому я думаю, що ми разом з громадою, з громадською ініціативою, разом з Київською міською державною адміністрацією, яка також змінюється, будемо змінювати наше місто в кращу сторону і будемо досягати тих результатів, які поставлені перед нами нашим мером. Незабаром на розгляд киян винесуть проект цільової програми розвитку туризму до 2018 року, інформує прес-служба КМДА. Зокрема, в документі передбачено удосконалення нормативно-правової бази, яка поки що стримує залучення інвестицій та впровадження сучасних технологій туристичної діяльності. Відтак планують укласти міжрегіональні, галузеві, міжвідомчі та міжнародні угоди про співпрацю у сфері туризму та курортів, впровадити комплексну програму екскурсійного обслуговування школярів з урахуванням вікових категорій тощо. Крім того, чимало зусиль буде спрямовано на просування туристичного потенціалу Києва в Україні та за кордоном. Подивитись виступи творчих колективів з усіх куточків землі, спробувати страви кухонь різних народів та придбати заокеанські цікавинки в приміщенні. НСК «Олімпійський» посольства 41 держави взяли участь у благодійному ярмарку. Свою продукцію представляють народи від Далекого Сходу до Південної Америки. Усі зібрані кошти підуть сиротам, людям похилого віку та дітям з особливими потребами. Ярмарок проводять вже 23 роки поспіль. За день встигають назбирати чималі суми. На минулорічному заході на благодійність передали більше 2 мільйонів гривень. Крім головної мети – збору коштів для тих, хто їх потребує, цим ярмарком ми намагаємося познайомити людей з культурами різних країн. Тут багато виробів рукоділля, багато їжі та речей, які специфічні для певної країни та певних свят. Наприклад, Німеччина та Австрія представляють чудові різдвяні вироби для декору. Сьогодні буде така програма насичена, Мексика, Суда, Ірак буде танцювати, Україна буде презентувати, тут буде танці індійські, буде мастер-клас сальси від Куби, Аргентина буде співати і танцювати. Опівдні на Софійську площу із Івано-Франківської області привезли головну ялинку країни. Приїзд голкастої красуні супроводжували звуками трембіт. Цьогоріч обрали ялицю білу, бо її хвоя довго не осипається. Ялинці близько 80 років. Її взяли в лісі поблизу села Вишневого Надвірнянського району. Подорож за ялинкою з дорогою в обидва боки тривала 3 доби. Каміон з вантажем супроводжував патруль поліції. Майстри мають встановити новорічне дерево за 2 дні і ще тиждень дерево прикрашатимуть. Після новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Тетяна Кругова з програмою «Центрі уваги». Тетяна, радий тебе вітати. Прононсуй, будь ласка. Вітаю тебе, Олексо. Сьогодні у нас святковий ефір, тому що світ відзначає Міжнародний день волонтера. Тому сьогодні нашими гостями будуть переважно волонтери. Вони розкажуть, що роблять для країни і що країна робить для них. Отож, наш перший гість – це Руслан Руденко, голова Всеукраїнського волонтерського об'єднання «Українці разом». Ми закликаємо глядачів готувати свої питання і ставити їх за номером 223-09-71. Дивіться нас, приєднуйтесь до нашої розмови, буде цікаво. Дякую, Тетяно. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск о 17-й. Зараз Роман Сагай про спорт.
Добрий день, в ефірі новини спорту. У чемпіонаті України з футболу сьогодні відбудуться чергові поєдинки 12-го туру. У ці хвилини Ворскла приймає Зорю. Ще дві пари команд розпочнуть грати о 17-й. А напередодні київське «Динамо» впевненою перемогою завершило першу частину чемпіонату України. У Києві на стадіоні імені Лобановського у поєдинку, де номінальним господарем був запорізький «Металург», динамівці розгромили суперників 6-0. І таким чином зрівнялися за очками з лідером «Шахтарем». Відзначилися Ярмоленко, Петрович, Гармаш, Теодорчик та двічі Гусів. Тепер кияни готуються до вирішального поєдинку Ліги чемпіонів проти ізраїльського «Макабі». А запоріжці молять долю про спасіння. Адже, нагадаємо, після 17 грудня «Металург» може припинити своє існування. Нужно сказать спасибо футболистам и тренерам «Металурга», которые действительно, несмотря ни на что, работают и делают свое дело. Я очень надеюсь, что эта команда останется в чемпионате. Это действительно футбольный город, и сейчас у нас в нашей команде достаточно игроков Запорожья. И я очень надеюсь, что эта команда будет продолжать существовать, и надеюсь, найдутся люди, которые действительно, которым не безразлична эта команда в их городе. Много людей хочет этого. Я в том числе, и игроки, и тренерский штаб, и работники клуба. Я не знаю, кто чем будет заниматься после 17 числа. Я думаю, что за себя могу сказать, что мне надо куда-нибудь в какую-то лечебницу поехать. Восстановити свої нерви і здоров'я. Столичний будівельник зазнав несподіваної домашньої поразки на фініші першого кола у чоловічій суперлізі України з баскетболу. Господарі паркету поступилися Харкову 74-79. Чи не головною причиною фіаско стала нульова результативність під час виконання китків здалеку? Жодний з 21-го триочкового не досяг кошика харків'ян. Протягом матчу будівельник не виглядав слабшим за гостей. Здебільшого за рахунок досвіду Артема Буцького і Андрія Малиша. Заключну 10-ту хвилинку господарі розпочали з перевагою у 3 очки і швидко її розтринкали. Спочатку Ростислав Кривич відновив рівновагу і вивів Харків вперед. А потім у гру вступив плеймейкер гостей Павло Цьопич. Його вдалі дії дозволили харків'янам відсвяткувати 4-ту перемогу у сезоні і наздогнати будівельник у турнірній таблиці. Ці команди ділять 3-4 місця. А лідирує Галичина. Напряжена гра була, рівний счет практично всю гру. Не забили много легких своих очков нападений и позволили сопернику забить много легких очков безответных и, ну, соответственно, такой результат. Вину за сегодняшнее поражение я беру полностью на себя. И процент попадания трехочковых у нас сегодня 21-0. Значит, неправильно построен, наверное, тренировочный процесс. И я со своей стороны буду что-то менять. На цьому у мене все. Дякую за увагу.